батьківщина Геракла і водночас знаменитий грецький курорт. Він привертає увагу мандрівників своїми прекрасними пейзажами і можливістю оздоровитися у цілющих родонових джерелах. Це все про містечко Каменавурла, що розташоване на південному березі Маліакської затоки у Греції. А з вами я, Соломія Дейнека. Поїхали! Каменавурла – це невеличке приморське містечко, у якому живе близько 3000 людей. Справжньою перлиною цього міста є термальні джерела. Про їхні цілющі властивості знає чи не кожен грек. Розташована Каменавурла у центральній Греції, всього за 150 кілометрів від Афін. Клімат тут середземноморський, тобто помірно вологий та м'який. Але це затишне містечко не лише морський пляжний курорт. Відпочити та оздоровитися тут можна і впродовж року завдяки унікальним родоновим джерелам. Мальовниче узбережжя курорту просто потопає у густих заростях оливкових і апельсинових дерев. Золотистий пісок, блакитне і прозоре море, білі будиночки та гори збирають пасивних туристів на пляжі. Але відпочинок у Каменавурлі запам'ятається вам не тільки сонячними ваннами. Тут є чимало цікавих пам'яток. Неодмінно відвідайте монастир Преображення Спасителя, який збудували ще в 11 столітті. На щастя, храм прекрасно зберігся до наших днів. Ця споруда вразить вас своєю ошатністю та величчю. А за декілька кілометрів звідси розташоване знамените місто Фермопіли, яке стало відомим завдяки царю Леоніду і 300 спартанцям. Неподалік ущелини Фермопіли, їм навіть спорудили пам'ятник. Втім, справжня візитна картка містечка – камінь Вурло. Також поруч є унікальне гаряче джерело з солоною сірчаною водою під назвою Лутра Дамаста. Якщо ви відпочиваєте або лише плануєте подорож до Каменавурли, обов'язково відвідайте комплекс монастирів Метеори. А у Дельфах, окрім відомих археологічних пам'яток, ви можете побачити і сучасне місто. В античні часи там жив відомий Оракул під заступництвом Аполлона. Каменавурла – одне з тих містечок, де вам запропонують вишукані страви не тільки традиційної грецької кухні, але і більш звичайної для багатьох туристів – європейської. У місцевих тавернах кухарі здивують різноманіттям страв з риби, а особливою гордістю Каменавурли є кондитерські вироби. Ви просто мусите скуштувати цю смакоту. Греція – країна яскравих і незабутніх вражень. Отож, подорожуйте! А з вами була я, Соломія Дейнека. Побачимось!